Ілля проходив військову підготовку після третього курсу технічного університету. Та навряд чи задумувався у 2000 році про те, що снайперська справа стане колись реальною в його житті. Після армії працював у будівельно-ремонтному товаристві. Коли у червні 2014-го отримав повістку, не роздумував, що робитиме далі. А потім Ілля намагався не розповідати рідним і друзям про будні війни. Подруга Олена досі не може повірити в те, що їхня коротка розмова по телефону в день народження Іллі була останньою. Він був незвичайно позитивним чоловіком, любящим сином і вірним другом. Він погиб, захищаючи свою родину, яку так любив. Ці хлопці, вони всі герої. А герої не вмирають. Вони живі до тих пор, поки ми о них пам'ятаємо. Павло Балагланов, Сергій Федчук і Ганічев. Від сьогодні Ілля письменний. Сумний меморіал на шкільній стіні, проте такий необхідний для збереження пам'яті про земляків. Вони не вагались у своєму рішенні захищати свою державу, тому стали прикладом для поколінь українців. Пам'яті для своїх синів прагнуть і батьки, які звернулись до Асоціації ветеранів війни з проханням виготовити і встановити меморіальні дошки. И вот в этом месяце мы устанавливаем 8 мемориальных досок. Из них уже 6 установлено. Хочется сказать слова благодарности и местным властям, потому что они в том числе содействуют и помогают нам от себя, от организации. Хочется сказать, что мы всегда будем рядом с семьями погибших. На мітингу важко давались слова кожному, хто знав Іллю письменного близько. 2,5 роки не загасили сум і переживання від втрати. Особливу пошану висловили батькам героя. Зі слів побратимів, він був гідним воїном і надійним товаришем. Серце Іллі зупинилось у самому пеклі під Іловайськом. Йому було 34 роки. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.